Вітаю учасників круглого столу та бажаю успіхів у пошуку мирних шляхів розвитку світу. Історія ядерного роззброєння України – це унікальна книга, яка представляє світові зовсім іншу Україну. Не ту, яку світ звик сприймати, як країну, що є загрозою для світової безпеки, як країну, що має найвищий рівень корумпованості влади, безперспективну країну, у чому постійно наголошує Росія. Ця книга представляє читачеві зовсім іншу історію ядерного роззброєння і зовсім іншу Україну. Спочатку я хотів би пояснити, чому я взявся особисто за цю історію, хоча я завжди був далекий від думки про те, що я колись стану таким істориком чи письменником. В силу обставин в 90-му році я вперше став народним депутатом України. Тоді Україна ще була частиною Радянського Союзу, але я представляв нову подальшу політичну стратегію розвитку України, стратегію незалежної демократичної держави, за яку боровся Народний рух України за перебудову, як альтернатива комуністичній системі, і в якому я перебував із 89-го року. Я також очолював у перші роки незалежності спеціальну комісію Верховної Ради України щодо розробки концепції національної безпеки незалежної держави, а також пізніше спеціальну робочу групу, яка підготувала до ратифікації договір «Старт-1». Це договір, який СРСР напередодні свого розпаду підписав із Сполученими Штатами Америки щодо скорочення ядерних арсеналів. Я також з 92-го року був членом уряду і став першим головою української делегації на переговорах із Росією щодо ядерного роззброєння України. За час роботи і в уряді, і у Верховній Раді в мене накопичилось безліч документів, які стосувалися усього цього процесу, починаючи від офіційних, закінчуючи публікаціями як в українських, так і західних мас-медіа. А також я був практично учасником усіх кулуарних процесів, що супроводжували пошук Україною свого ядерного шляху і знищення ядерної зброї. А відтак дуже багато цих матеріалів увійшло в історію ядерного роззброєння України. До 2012 року я обирався членом українського парламенту 5 разів і на власні очі бачив, як стратегічні помилки при ухваленні рішень щодо ядерного роззброєння України, зроблених на початку 90-х, трансформувалося усе нові і нові загрози і виклики українській державності. В першу чергу, це суттєва відсталість української економіки від своїх сусідів, Польща, Прибалтика, які також були посткомуністичними країнами, але які дуже швидко вийшли на шлях демократичного заможного життя в порівнянні з Україною. Я також бачив, які величезні втрати понесла Україна внаслідок бездумного ядерного роззброєння. Це і жалюгідний стан українських військ, це і відсутність політичної стратегії, спрямованої на набуття членства у НАТО і в Європейському Союзі, і багато іншого. Але найбільш для мене було сумним, це те, що за цей період Російська Федерація, яка на початку 90-х позиціонувала себе як стратегічний партнер України, і це повністю підтримувалося тодішньою українською владою, поступово трансформувалася у агресора. Агресора, який розв'язав
у 2014 році війну проти України. Все це і примусило мене взятися за перо і написати історію ядерного роззброєння України. Друге, на чому я хотів би наголосити у своїй короткій промові, це те, які головні аспекти викладені у книзі «Історія ядерного роззброєння України». Можу однозначно стверджувати, що це перша книга «Історія ядерного роззброєння держави», написана виключно на основі документів і рішень найвищих керівних органів української держави. В першу чергу це український парламент, рішення якого набували силу закону, і не тільки щодо самого законодавчого акту, а також і постанови Верховної Ради набували в той час сили закону. Це унікальні документи, яких у мене накопичилося, в тому числі із закордону, щодо того, яким чином можна було б ядерне роззброєння України трансформувати в політичні, економічні, енергетичні дивіденди. Це величезна кількість публікацій, якими супроводжувався процес ядерного роззброєння України. І у цій сукупності всі ці документи, а до цього можна також додати і велику частину переговорних процесів, які відбувалися за моєю участю, і які не знайшли відображення ні в документах, ні у описі засобів масової інформації, і склали унікальність цієї книги. Історія також представлена в контексті становлення української держави. Це був надзвичайно складний процес. Процес, який фактично генерувала посткомуністична влада, тому що після проголошення незалежності Верховна Україна залишилася у тому ж складі, де конституційну більшість мали комуністи. В уряді тотально комуністичному чи посткомуністичному, бо партквитки комуністи сховали в шухляди своїх столів, були представники, декілька, серед них і я, демократичних сил. І саме ця генерація пострадянської влади турувала перші державотворчі рішення і не виконувала ті рішення, які генерувала вже більш демократична Верховна Рада, тобто український парламент. Отже, історія ця викладена саме в контексті становлення і української держави, і того надзвичайно складного процесу, який відбувався в процесі ядерного роззброєння України. Третє. У чому принципова відмінність цієї історії і в чому її принципова новизна в порівнянні з тим, що говорилося про ядерне роззброєння і не тільки України, але і інших країн, зокрема Південно-Африканської Республіки? По-перше, українська історія ядерного роззброєння у світі дуже мало знана. І вона здебільшого представлена російською міфологемою щодо того, що собою являла ядерна Україна. І, на превеликий жаль, більшість західних засобів масової інформації транслювали цю російську міфологему, і вся ця робота звелася до абсолютно викривленого розуміння того, що Україна як держава брала на себе як зобов'язання щодо ядерного роззброєння і чому вона це здійснювала. Отже, згідно російської міфологеми, ядерне роззброєння України здійснювалося Сполученими Штатами Америки і США разом для того, щоб зменшити ядерну загрозу у світі.
Адже після розвалу Радянського Союзу замість однієї ядерної країни постало чотири: Російська Федерація, Україна, Казахстан та Білорусь. Отже, на відміну від Білорусі і Казахстану, які підписали із Росією договір військовий, він називається Ташкентський договір щодо безпеки, і передали ядерну зброю під управління Росії, Україна, як писала тоді Росія, намагалася сама заволодіти третім у світі ядерним потенціалом. А відтак, з непередбачуваною політикою, скласти найбільшу загрозу у поствоєнний період, мається на увазі період після Другої світової війни, для світу. Ось цю міфологему активно продовжували на всіх рівнях засобів масової інформації, політики, генерувати як супровід політичного процесу, що супроводжував ядерне роззброєння України. І друге, в цій міфологемі, яке є надзвичайно важливим для розуміння того, що таке ядерне роззброєння України. На відміну від Казахстану та Білорусі, Україна розпочала процес ядерного роззброєння самостійно, без жодного тиску. Це відбулося під час ухвалення Декларації про державний суверенітет у 1990 році. Україна тоді ще була в складі Радянського Союзу. І вже тоді в декларації було записано прагнення України до набуття у майбутньому без'ядерного статусу. Цей процес було прагнення до без'ядерного статусу було закріплено уже і в незалежній державі одразу ж після проголошення Верховною Радою у серпні місяці 91-го року акту про незалежність. А вже в жовтні з'явилася заява Верховної Ради уже незалежної країни Україна, у якій підтверджувався намір України йти до без'ядерного статусу, набувати в цьому процесі не тільки без'ядерний статус, але й демократичний статус з мирною зовнішньою політикою. І саме ці засадничі речі повністю спростовують російську міфологему щодо прагнення України стати ядерною державою, як і інші рішення Верховної Ради, спрямовані на досягнення без'ядерного статусу. Уже в 92-му році Верховна Рада України постановою чітко окреслила шлях, яким має рухатися Україна, до без'ядерного статусу. І там же з'явився вперше в українських політичних документах найвищого рівня запис щодо того, що ядерне роззброєння України має супроводжуватися не лише фінансовою, політичною, економічною допомогою у цьому процесі в Україні, але і надання Україні гарантій безпеки. Адже знищивши єдину систему, яка на той час була найбільш дієвою у системі національної безпеки, ядерну зброю, Україна повинна була отримати членство у загальноєвропейській системі колективної безпеки, членство у НАТО, а також у Європейському Союзі. Ось таку стратегію бачила Україна щодо свого ядерного роззброєння. І цю стратегію вона реалізовувала, виходячи із тих можливостей, які у нас були. На відміну від російської міфології щодо ядерного роззброєння України, в книзі дуже чітко описано іншу проблему ядерного роззброєння України. Саме в ті часи, на початку 90-х,
Стратегічні помилки Заходу щодо підтримки не майбутньої без'ядерної України і цього шляху, а підтримки саме Росії, і привели до створення неоімперського путінського режиму, який сьогодні загрожує світовій безпеці і є джерелом найбільших викликів для Заходу і для світу. Тому в цій частині історія ядерного роззброєння України деталізовано показує увесь цей шлях трансформації Росії від демократії, якою начебто переймався перший президент Єльцин, до неототалітаризму Путіна. І в цьому сенсі історія робить неоціненний внесок у світову теорію, як вирішувати безпекові проблеми світу. Четверте, на чому я хотів би наголосити. У чому полягає внесок України щодо підвищення рівня світової ядерної безпеки? Ядерне роззброєння України не має аналогії у світовій практиці. Судіть самі. Третій у світі ядерний потенціал, який включав в себе не лише стратегічну зброю, але і тактичну, і це приблизно 5 тисяч ядерних боєголовок різної потужності, міг доставити цю страшну зброю до будь-якої точки у світі. Будь-якої. А відтак, це дійсно, з одного боку, загроза, а якщо говорити про Україну, то це надійний захист України. І віддати усе це, та ще й в руки своєму потенційному агресору Російській Федерації, таких аналогів у світі ніколи не було і прецедентів. Україна зробила це, як я вже зазначав, добровільно. Україна разом із втратою ядерного потенціалу, безпекової його частини, не набула нічого натомість. Більше того, разом із ядерною зброєю Україна передала Росії матеріальних цінностей на суми, які обчислюються сумою у 100 мільярдів доларів. Для порівняння, український бюджет в ті роки не сягав і 10 мільярдів доларів. З іншого боку, Україна власним коштом, з власного державного бюджету, здебільшого здійснювала процес ядерного роззброєння. За оцінками західних і українських фахівців, цей процес коштував в еквіваленті доларовому біля 4-6 мільярдів доларів. Отже, все це робила Україна або в силу своїх рішень політичних, або в силу своєї політичної недосвідченості і дій української влади, яка керувалася здебільшого не національним інтересом, а інтересом сусідньої держави – Росії. Більше того, Росія повністю генерувала процес ядерного роззброєння України і модерувала цей процес. І виходячи із такого сумного досвіду, сьогодні можна однозначно стверджувати, що так, Україна зробила свій унікальний внесок у систему світової ядерної безпеки, але чи став світ від цього безпечнішим? Адже постали такі нові виклики безпеці світові, відповідь на які поки що не знаходять і експерти, і фахівці. І я можу також сказати з свого боку, що над цими питаннями дуже мало працює світова політика. І для світу, якщо робити підсумок, що дала Україна світові в процесі ядерного роззброєння, то лише один висновок можна зробити. Як не треба поспіхом здійснювати ядерне роззброєння країни, яка прагнула миру на користь потенційного агресора, на користь Росії. І останнє. А що світ втратив від такого ядерного роззброєння України? В
першу чергу можна однозначно сьогодні стверджувати, що увесь світ побачив, що гарантії, які дають ядерні країни, офіційно визнані світом, це 5 ядерних країн, нічого не варті. Мається на увазі Будапештський меморандум, який підписали спочатку США, Росія і Великобританія, а потім до цих гарантій безпеки України доєдналася і Франція з Китаєм. Але як тільки Росія почала агресію щодо України, то світ почав відмовлятися від того, що це гарантії, назвавши їх лише запевненнями у гарантіях, і не надаючи Україні активної дієвої допомоги у боротьбі із російським агресором. І друге, Захід не підтримав в процесі ядерного роззброєння України дуже швидкий поступ України до загальноєвропейської демократії, мається на увазі Європейський Союз і членство в ньому, та набуття членства у НАТО, як системі колективної європейської безпеки. Натомість коштом України Захід фактично суттєво прискорив формування нової глобальної загрози, яка сьогодні називається путінський неоімперіалізм та путінський тероризм. І підтвердженням цьому є нинішні 3 війни за участю Росії. Це не лише Україна і російська агресія, це і Сирія, це і Нагірний Карабах, який сьогодні спалахнув так яскраво. І скрізь є присутній неоімперіалізм Росії. І саме тим ядерним роззброєнням України, яке Росія змусила тією чи іншою мірою і Захід іти цим шляхом, на превеликий жаль, сьогодні можна констатувати, став формуванням і нової російської загрози для світу. І тому з цієї точки зору історія ядерного роззброєння України це не про минуле, а це про те, яким має виглядати майбутнє світове без загроз, без викликів, а майбутнє, яке завдячуючи співпраці і формує нову безпекову конфігурацію нашого світу, а також дає можливість на наше майбутнє. Отож, звертаючи увагу на всі ці головні аспекти історії ядерного роззброєння України, я й хотів би побажати у вашій роботі їх врахувати з тим, щоб цей безцінний досвід України і став певним дороговказом у пошуку тих складних відповідей, як нині формувати безпековий світ. І останнє у цьому слові я не можу не подякувати Гарвардському університету, який взявся за переклад цієї унікальної історії англійською мовою, який зробив перше видання цієї книги. Я думаю, що у такий спосіб книга набуде свого не тільки природного статусу, історія ядерного роззброєння України, написана українцями і українською державою, але і стане дійсно дуже активним посібником у світі для того, щоб цей світ розвивався у мирний спосіб і ставав безпечнішим і красивішим. Дякую вам.